Нова глобальна ініціатива на підтримку українських дітей, яка об'єднує їх з іншими дітьми в усьому світі. Через оповідання, пісні та спільні творчі проєкти. Торонто. Розпочалася пілотна фаза нової глобальної ініціативи, спрямованої на підтримку майже 2 мільйонів переміщених українських дітей через війну. В школі імені Йосифа Сліпого відбувся перший урок проєкту «Пісенний політ», де учні 2-го класу, вчительки пані Гордей, мали змогу познайомитися з пані Дженою Бол, яка є засновницею цих проєктів. So loud that the roof will jump, okay? Yes, yes, yes! Yes, yes, yes! Good job, okay. No, no, no. Моє знайомство з Дженою Бол розпочалося у жовтні минулого року, а звела нас освітня подія – наукова конференція поділу найкращих практик використання віртуальних технологій у навчанні, на якій я мала честь виступити. Учасники проявили велике зацікавлення дізнатися і до деякої міри запозичити методи і засоби, з якими працюють наші українські педагоги з дітьми від початку військового вторгнення Росії в Україну. Впродовж кількох місяців відбувалися зустрічі, виникали ідеї, обговорювалися нові пропозиції, створювалися плани, втілювалися цілі. Так, задум допомогти і підтримати українських дітей вилився у глобальний проєкт «Пісенний політ», що має на меті об'єднати їх з іншими дітьми в усьому світі за допомогою оповідань, розробленими засновницею «Songfly» Дженою Бол, пісень, мистецтва. Вчителька Наталія Гордей розповідає про важливість таких уроків. Сьогодні ми мали унікальну можливість взяти в дуже цікавому проєкті участь, який називається «Пісенний політ». І під час цього семінару ми за допомогою пісень, малювання, танців дали дітям можливість розвивати себе як особистість і говорити про свої почуття, що є дуже важливо в наш час. Пані Джена прочитала казочку та поспілкувалася з дітками. Після казочки був урок малювання, і учні старанно малювали пташку з пані Дженою. Також учні дали своїм пташкам імена. Дженна Бол є авторкою оповідань для дітей і вже впродовж багатьох років працює над розробкою глобальних програм для дітей і допомагає дітям розвинути емоційний інтелект і ключові навички писемності. І якраз сьогодні пісенний політ «Songflight» запустив першу фазу програми для українських дітей-переселенців. Ми хочемо допомогти українським дітям відчути, що їх бачать і чують. Дати дітям можливість обговорювати та розуміти події війни, передаючи свої почуття, створюючи образи мистецтва. Водночас розвиваючи свій емоційний інтелект і комунікативні навички. Як пройшов ваш урок з пані Дженою Бол? Чи вам сподобалось? Дуже сподобалось. Ми малювали птахи, і то було дуже красиво. Там
мені теж дуже сподобалось, і коли пані Дженна Бол допомагала нам так, то було так класно дуже. І коли вона от все поясняла, всі сміялись. Ото по три рази єс, ото но. Чи ви би хотіли ще таких уроків? Дуже би хотіли. Так, дуже. Як ваші пташки називаються? Карлік. Соломіка. Урок пройшов дуже успішно. Дітки задоволені та з нетерпінням чекають наступних уроків. Дякуємо школі кардинала Йосипа Сліпого в Торонто за всебічну підтримку та їхню участь у 4-тижневому пілотному проєкті. Ця програма є першим кроком у створенні глобальної мережі підтримки українських дітей, яка пізніше пошириться у різні країни світу. Українські діти живуть у різних куточках планети, і даний проєкт «Пісенний політ» є одним з шляхів зібрати дітей з усього світу і об'єднати їх для того, щоб вони мали змогу вчитися разом і навчатися один у одного.